Вовк у овечій шкурі. На Прикарпатті поліцейські затримали грабіжників, які під виглядом соцпрацівників вчиняли крадіжки в оселях громадян. Їхніми жертвами стали здебільшого люди похилого віку. Зловмисники входили в довіру, а потім крадькома реалізовували злі наміри. З повідомленнями про зникнення особистих речей після візиту таких соцпрацівників до поліції почали один за одним звертатися пенсіонери. Дві жінки проходили до них. Одна жінка спілкувалася з потерпілими, а інша жінка оперативно проходила по квартирі і здійснила декілька крадіжок. У ході розслідування правоохоронці встановили транспортний засіб, яким користувалися злочинці. Співробітники патрульної поліції зупинили автомобіль на виїзді з обласного центру. Так затримали і самих грабіжників. Під час затримання в автомобілі знаходилось дві жінки та два чоловіка. Один водій і один, який надавав допомогу під час скоєння злочину. Всі четверо осіб є мешканці Волинської області, вони є родичами. Під час спілкування вони давали різні покази. В ході проведення слідчих дій були проведені впізнання двох жінок, які були в подальшому затримані в порядку статті 208, за статтею 185 частини 3. Інших двох осіб допитано. Злочинна група підозрюється у низці аналогічних злочинів на території області. Наразі слідчі встановлюють усіх потерпілих від дій зловмисників. Адже під час обшуку автомобіля виявили золоті вироби та готівку, найімовірніше, крадені. Ірина Каленчук, Геннадій Томнюк. Новини на вечір.